Самого ранку на Херсонщині неспокійно. Ворог хаотично обстрілює цивільну інфраструктуру. Найбільше від ворожого вогню сьогодні постраждали Корабельний район та центральна частина міста Херсон. Станом на цю годину тільки у Херсоні 17 поранених та троє загиблих мирних людей. Ще один чоловік отримав травми внаслідок ударів по Бориславу. Наймолодшій травмованій лише 16 років. Вона потрапила під обстріл з родичкою в районі Риму. Зараз дівчинка знаходиться в тяжкому стані, лікарі борються за її життя. Армія РФ продовжує воювати з людьми, котрі допомагають долати іншим наслідки обстрілів та підтоплення. Один загиблий та шестеро травмованих – це працівники комунального підприємства, ще п'ятеро – волонтери. Більшість поранених знаходиться в середньому стані тяжкості, вони шпіталізовані, трьом людям медичну допомогу надали амбулаторно. Така інтенсивність вогню пов'язана з ротацією ворожого війська на Лівобережжі. Росія поповнила свої сили, які до цього розбили наші ЗСУ. Знищать і цих, але треба трошки почекати. Тому, дорогі херсонці, будь ласка, в найближчі кілька днів будьте максимально обережні. Ці терористи криють вогнем усе місто і обстріли продовжуватимуться. Зараз потрібно утриматися від прогулянок, не виходьте з дому без гострої потреби. Якщо перебуваючи в оселі почули звуки вибухів, негайно ховайтесь за двома стінами. Якщо на вулиці, потрібно перечекати обстріл у вуличному укритті, яких у місті вдосталь. Бережіть себе, наші сили оборони докладатимуть максимум зусиль, щоб вибити цю нечисть з нашої землі.